Згадувати війну Василь Шиш не любить. І робить це дуже рідко, якось зараз, напередодні свята Великої Перемоги. У 1941 році Василю Власовичу було 17 років. Його батька забрали на війну у перші ж місяці. Син отримав всього декілька листів з фронту, і вже у 1942 році Василь Терентійович зник безвісти. Того ж року юнака призвали до військово-інженерного училища, а у 1944 році він пішов на фронт. Для чоловіка війна розпочалася на Другому білоруському фронті в складі першої штурмової інженерно-саперної комсомольської бригади. Туди приїхав поїздом, а тут уже пішком і аж до кінця війни на своїх ногах. Перша моя бойова задача була – це розмінування дорог. Розмінували дороги, потім ставили мінні поля, де треба було. Ветеран з теплом у серці згадує бойових товаришів. Майже всі вони були старші за 19-річного Василя Власовича. Коли молодий чоловік приймав керівництво взводом, не всі були готові підкорятися молодшому за віком. Тоді за юного командувача вступився кулеметчик Гринько. Він вийшов, говорить, от що, хлопці, командир у нас грамотний, з училища прийшов, щось знає, як робити. А от виконувати задачу – це наша задача. І не дай Бог, хто-небудь попробує щось, підняв пулемет. Так. Я їх дуже запам'ятав. Бували на війні курйозні ситуації. Одного разу Василь Власович отримав завдання перевірити на замінування декілька будівель, у яких планували розмістити госпіталі. Приїжджаємо туди, а цей госпіталь вже туди приїхав. И там санитарки, и все, бегают по этим домам везде, которые подлежат разминированию. Я говорю, как же вы тут бегаете, тут же заминировано. Что вы, они роем оттуда. Ну, я проверил все здания, ничего там не нашел серьезного. На початку травня 1945 року Василь Шиш дістався німецького міста Росток. Там він і отримав звістку про завершення війни. Нам приказали построить мост. Там речка небольшая, и нужен был мост. Мы заготовили все элементы моста, там прогоны, ну, все, что надо. Начали строить мост. И потом приезжает с батальона, не помню, кто-то, писарь или кто-то такой, говорит, бросайте, война окончилась. Ну, мы обрадовались, конечно. З тих пір минуло 72 роки, але Василь Власович і зараз пам'ятає величезну радість перемоги. Я навіть запам'ятав пісню. Скоро-скоро я приїду в наші вольні края, привезу з собою победу, синеглазая моя. О том, що от-от домой поїду там или прочее, это мыслей таких не было. Пафос победы и стремление и желание скорее ее закончить было как говорится, каждый стремился только к этому. Не думал ни о жизни, ни о питании, ни о чем. Військовий шлях Василя Власовича не завершився разом із перемогою у війні. Чоловік присвятив армії 32 роки свого життя і повернувся до Дніпропетровська у 1971 році. За ці роки чоловік встиг побувати на Кубі та у Монголії. Раніше Василь Шиш брав участь у святкових парадах, втім останні декілька років сил вистачає лише на те, щоб дійти до пам'ятної стели, розташованої біля його будинку. Схиляємо голови перед героями минулої війни. З вдячністю і шаною зичимо міцного здоров'я живим.